триденним робочим візитом у Хмельницькому перебувала делегація узбекського міста-побратима Наманган. Передували цьому робочі візити хмельницьких делегацій, власне, в Узбекистан. Крім того, у міській раді почав працювати експерт служби німецької економіки. Він консультує у створенні індустріального парку. Про ці та інші кроки розвитку економіки, наскільки вони впевнені, будемо спілкуватись із начальницею управління економіки Хмельницької міської ради Оксаною Новодон. Добрий вечір. Добрий день. Пані Оксано, насамперед, чому взяли такий вектор узбекський? Принаймні, таке враження складається із постів, які ми бачимо представників влади. Насправді, Узбекистан – це країна, яка досить великий час була закритою. І буквально останні роки дуже активно почала співробітництво на міжнародній арені. Зараз вони відкриті, зараз вони активно стимулюють розвиток свого малого і середнього бізнесу, відповідно розвивається легка промисловість і відповідно представники хмельницької делегації, а саме швейних наших підприємств, вбачали в такому розвитку співробітництва дуже цікавий аспект в плані закупівлі сировини, а також співпраці в створенні спільних підприємств для виготовлення товарів спільними зусиллями. Є до того ще й такі фактори, як, по-перше, ринок сировини в Узбекистані, який є цікавим для наших підприємців, тому що в нас в основному сировина для швейників йде з Туреччини або з Китаю. Узбекистан по ціні і якості є досить привабливим для наших швейників, тому на ініціативу навіть представників сектору легкої промисловості ми починали роботу над встановленням таких побратимських зв'язків спільно з посольством України в Узбекистані. І саме посольство порадило нам зв'язатися з Наманганом, оскільки це як і Хмельницький, який позиціонили себе як великий центр розвитку легкої промисловості. В свою чергу, в Узбекистані таким містом є Наманган, який дуже активно працює над вирощуванням вовни, над її переробкою і над випуском вже трикотажних виробів. Тобто, що стосується сировини, орієнтуєтесь на бавовну саме? Так. Чи можемо ми сподіватися, що швейні цехи хмельницькі зможуть переорієнтуватися на таку натуральну тканину, саме на бавовну? Тут є оцінка економічної взагалі доцільності цього. І багато наших представників, а вже було дві делегації, які включали в себе представників легкої промисловості, зацікавилися поставками саме узбецької сировини, оскільки дійсно якість і ціна є досить привабливими. Є багато питань, пов'язаних з логістикою, можливо, з термінами доставки, але все це вирішується, і дуже активна і цікава позиція нашого посольства, яке сприяє вирішенню цих питань. І, в принципі, зараз, за термін від травня, дуже багато візитів і дуже багато цікавих таких зустрічей, як результат, породило вже конкретні контракти наших виробників, які закупляють сировину в Узбекистані. Вже перші поставки ми очікуємо буквально цьому тижні. От, до речі, про перші поставки у себе на сторінці Facebook написав міський голова Олександр Семчишин. Взагалі поділився такими першими результатами співпраці з Узбекистаном. А коментарі під цим постом є як схвальні, так і такі дещо іронічні. Ну, схвальними зрозуміло, а іронічні деякі наведу. І попрошу вас прокоментувати ці коментарі. Віталій Іванков пише: за півроку 15 тонн тканини, співпраця, ви серйозно? Та наші предки чумаки волами більше перевозили за півроку. Овчарук Віктор пише: мабуть, усі швейні цехи, ну теж іронічна інтонація відчувається, мабуть, усі швейні цехи років 20 стояли і чекали, коли посол прибуде з 15 тоннами тканини. І ще один його пост: краще б магазинчик оригінальних узбекських товарів відкрили від день до бухарських ножів. То користі було б більше, самі ж ті ж самі тканини, також йдеться про магазини, а ви таку суму оренди їм поставите, що ух, шайтан. Ну, тут іронія звучить в тому в невеликих обсягах поставок, але це перші контракти, які назріли вже як результат візитів. Ми не говоримо про те, що ми зупиняємося на якихось 15 тонн, і це вже кінцева наша мета. Зрозуміло, що це перший крок, який буде переростати в більші і більші обсяги. Маленькі поставки говорять про те, що зараз
деякі підприємства відпрацьовують цю логістику. І потім, відпрацювавши логістику, вже ж будуть спільні замовлення в більших обсягах. І однак, хочу сказати, що і об'єднавшись в якийсь кластер, наші підприємства можуть робити спільні замовлення і здешевляти таким чином логістику. Тому ця іронія може бути присутня, але це не обсяги поставок за півроку. Це результат того, що за півроку ми змогли налагодити діалог нашого бізнесу з бізнесом Узбекистану. І це перші кроки, які дали перші, невеликі, але результати, які в подальшому переростуть в серйозніші контракти, в більші обсяги, відповідно, експорту і імпорту. От що стосується теж про магазинчик, який згадувався, чи можливо взагалі таке, чи можуть бути, з'явитися у нас якісь торгові точки готової продукції, не тільки сировини, і у нас узбекської, і в Узбекистані Хмельницької? А вже ж ми говоримо про те, що ми в умовах ринкової економіки міська рада не має повноважень відкривати магазини. Але міська рада має повноваження рекламувати свою продукцію відповідно на території інших держав. Так само Узбекистан показує свої пропозиції, свої продукції нашим виробникам. Якщо буде зацікавленість на території Хмельницького якихось торгівельних мереж або торгівельних якихось окремих точок, а вже ж узбецька сторона її підтримає і з задоволенням будуть розвивати такі стосунки, якщо будуть такі запити. Але міська рада відкривати магазини поки не має компетенції. Так, зрозуміло. Я так розумію, що йдеться не стільки про відкриття магазинів, там згадується ще про орендну плату. От це те, на що має вплив, якщо йдеться про комунальне майно міська влада, то от чи можуть бути якісь моменти з якимись знижками, можливо, на оренду, якщо це в межах такої співпраці? Взагалі, оренда майна здійснюється зараз на Прозоро, тому всі ці питання тільки в межах чинного законодавства, використовуючи систему Прозоро. Чи можуть розраховувати на нові ринки збуту в Узбекистані саме представники швейної галузі нашої? Так, а вже ж. Ринок Узбекистана характеризується здебільшого виробництвом або трикотажних виробів, або якихось простих готових виробів, в основному з вже їхньої сировини. Однак наші виробники представляють більш ширший спектр продукції, і коли узбецька делегація була в Хмельницькому, ми так само навідувалися з візитами на наші підприємства, які будуть потенційно їм цікаві. Це і веде текстиль, який роблять кружева і експортують на багато країн. Узбекистан теж зацікавлений, тому що в них такої продукції вже більш ексклюзивної. На ринку немає практично. Ми були на караті по коврах, які теж цікаві, оскільки теж це не специфіка Навангану. І такі види продукції, які не представлені в Узбекистані, вже ж цікаві нашим партнерам. Якщо говорити, якщо говоримо про економіку, хотілося б згадати і про цифри. Чи є в якихось намірах, можливо, вже планували, яку користь від такої співпраці може отримати наше місто, наша громада? По цифрах зараз складно сказати саме в грошовому вимірі, однак ми планували різні напрямки співробітництва. Крім економічного напрямку, яка включає і швейну промисловість, яка включає і сільське господарство, а також IT, тому що в нас і в межах візиту була зустріч з IT-кластером Хмельницького, які пропонували свої послуги для бізнесу Узбекистану. Тому що насправді зараз ринок IT-послуг в Узбекистані досить слабкий, і наші IT-шники могли б дійсно бути таким хорошим пінгруттям для партнерства або для нових замовлень в Узбекистані, в тому числі і в секторі державному, оскільки там зараз на низькому рівні саме діджиталізація міст. Тому наші IT-компанії запропонували ті послуги, які можуть надати, і ми будемо ще в робочих візитах, в Zoom-конференціях відпрацьовувати можливості ще в IT-секторі. Але помітили, бо це дійсно дуже цікава галузь, помітили зацікавленість, таку реальну зацікавленість узбекських представників у, ну, чи зуміли наші айтішники, скажімо так, переконати і зацікавити? Для зуміли, по-перше, в своїх продуктах, які в них вже є готові і апробовані на підприємствах України, оскільки дійсно вже є готові рішення навіть для швейних підприємств по складуванню, по обліку складування, по обліку продажів. І це цікаво, тому що в них зараз це робиться в дуже простий спосіб, в Excel або на папері, тобто дуже примітивно.
В нас великі підприємства, які працюють вже на експорт, всі ці системи перевели в електронний формат, і готові рішення в наших айтішників є, як це зробити. Тому це цікаво і це перспективно. Плюс зацікавили рішення в Smart City, рішення по наданню адміністративних послуг в онлайн-режимі, про послуги в сфері освіти, це електронний журнал, це і по медицині запис до лікаря і так далі. Тобто всі ці рішення, які в нас, в принципі, вже впроваджені, в них на стадії тільки роздумів про це. Тому їм це цікаво, і якщо в нас є конкретні вже працюючі кейси, це великий плюс, оскільки партнери побачили, що воно працює, і що це дійсно дуже легко імплементувати вже в Узбекистані. От просто до слова пригадалося, що не тільки бавовна, ну, розвинене її виробництво так в Узбекистані, а ще й золотовидобувна галузь у них теж розвинена. Чи нам це не цікаво? Вони експортують золото, однак це не місто-партнер на Наманган, це Узбекистан в цілому. Угу. Наманган спеціалізується суто на текстилі. Угу. Скажіть, от найближче напрацювання, от що чекаєте від цієї співпраці? Теж бачила, що вже угоду між торгово-промисловими палатами підписано. Так, от від цієї угоди, які найближчі очікування? Ми підписали дві угоди з торгово-промисловою палатою і з, в принципі, між освітянськими такими нашими центрами. В них є великий центр, моноцентр, який спеціалізується на випуску перепідготовці кадрів для різних сфер послуг саме. І в нас є також Хмельницький центр професійно-технічної освіти, сфери послуг, які готує теж відповідних спеціалістів, але це як профтехучилище, відповідно, це займає 4 роки. 3-4, залежить від спеціалізації. Однак в Узбекистані це робиться за 3-4 місяці, тому дуже цікаво от зараз теж в цій сфері відпрацювати механізми по обміну досвідом, по можливостях, наприклад, їх підготовки у нас і навпаки. І також ми по освітньому напрямку працювали дуже активно з Хмельницьким національним університетом, з центром дизайну, де вони теж пропонували свої можливості для навчання спеціалістів і кадрів з Узбекистана у нас відповідно. Те, що стосується укладених вже угод з виробниками з Узбекистану, наскільки вони довготривалі і наскільки взагалі довготривалою бачите співпрацю з цією країною, ну і містом-побратимом, зокрема? Ну, взагалі тенденції по розвитку Узбекистану зараз дуже позитивні, і світові рейтинги прогнозують зростання економіки Узбекистану. Тому і наші виробники бачать в цьому великі перспективи. Тому ми прогнозуємо це в стратегічному характері. Наша угода, яка була укладена, теж носить стратегічний характер. Тому ця співпраця буде містити вже такий більш серйозний і довготривалий підхід. В цих угодах терміни якісь прописані? Там на рік, два? Ну, взагалі такі меморандуми підписуються на довготривалі терміни. Якщо одна сторона захоче їх прервати, то просто повідомляє іншу про те, що припинена співпраця, як в нас було вдіяно з містами Російської Федерації, коли розпочалася ситуація в країні. Ну, будемо сподіватися, що це зовсім інша буде історія і дуже успішна. Скажіть, оте, що стосується співпраці саме от легкої промисловості. Зараз, у найближчі роки, концентруєтесь саме на Узбекистані, чи, можливо, і інші країни Азії розглядаєте? І усе ж таки наша швейна галузь орієнтована, якщо говорити про експорт, то на які ще країни? Ну, ми взагалі по швейній галузі говорили ще і про інші країни, а про Туреччину, яка теж є постачальником сировини, дуже серйозно для наших виробників. І в Туреччині підписали побратимство містом FLR Aydın, з яким теж почали активно працювати, але напрацьовувати тільки ці зв'язки по напрямку агропромисловості, швейної галузі. І по італійському місту теж зараз ведемо переписку і визначаємо можливість підписання угод, тому що в плані дизайну, в плані підготовки спеціалістів дуже цікава Італія, тому що дійсно дуже багато хороших рішень можна в співпраці напрацювати. Зараз ми теж, наші швейники,
беруть участь в проєкті по B2B-переговорах з італійськими партнерами, коли вони в грудні зможуть відвідати Італію, поспілкуватися з потенційними партнерами. І вже в лютому наступного року на Київ Фешн, на виставці міжнародній, італійські партнери прийдуть в Україну, зможуть теж відпрацювати з нашими українськими виробниками. А загалом легка промисловість, зокрема швейна галузь, бренди одягу, власне хмельницькі бренди одягу. Яке значення для економіки Хмельницького загалом має от саме ця царина? В нас в стратегії легка промисловість виділяється як один з перспективних напрямків, як точка економічного зростання. Тому що ми розуміємо, що розвиток легкої промисловості дасть місту теж поштовх в економічному розвитку. І, говорячи про це, ми бачимо зараз розвиток і створення дуже багато сильних брендів, хмельницьких брендів, які в Україні вже відомі і яких підтримують наше населення, купуючи їхню продукцію. Тому в нас в міській раді було започатковано досить багато цікавих проєктів саме на розвиток легкої промисловості. Це і проєкт «Купуй Хмельницький», коли ми брендуємо і маркуємо всі наші місцеві виробники в супермаркетах міста позначкою «Купуй Хмельницький», коли ми брендуємо магазини місцевих виробників позначкою «Місцевий виробник», коли ми активно розповідаємо про них в мережах, коли ми відшкодовуємо участь у міжнародних виставкових заходах в Україні і за кордоном для наших виробників під брендом «Купуй Хмельницький». Це дуже така широкомасштабна промоційна кампанія для того, щоб показати хмельничанам, що і не тільки хмельничанам, і взагалі Україні в цілому, що Хмельницьке – це якісне, модне, стильне і дуже класне. Тому такий проєкт саме є націлений на те, щоб популяризувати швейну галузь. Також у нас є проєкт по відшкодуванню відсоткових ставок за кредитами по інвестиційних проєктах, і швейники дуже активно користуються цією можливістю, переобладнуючи свої виробництва, закуповуючи нове обладнання, продумуючи нові дизайни, тому що така можливість в нас є по відшкодуванню відсоткових ставок не лише для якихось інвестиційних саме таких придбання обладнання, а й для поповнення обігових коштів на якісь цікаві цілі, такі неординарні. І також є цікавий проєкт, пов'язаний з роботою з посольствами України в інших країнах, які ми користувалися дуже активно до пандемії. Наприклад, до пандемії нам вдалося провести в Парижі дуже гарний фешн-показ наших місцевих виробників весільної галузі, коли з більше ніж 80 країн світу з'їхалися представники і партнери для того, щоб обмінятися контактами з нашими весільними виробниками. І вони таким чином набрали дуже багато якісних, хороших замовлень і представили свої нові колекції в Українському домі в Парижі, в самому центрі Парижа. Наше посольство забезпечило нам саме от таку інформаційну і підтримку в наданні приміщення також. Ще цікаво для економіки міста. Більш вигідно, усе ж таки, коли представники швейної галузі, легкої промисловості загалом, орієнтуються на внутрішній ринок, чи все ж таки на зовнішній і от угоди експортні? Експортні угоди мають свої привілеї, тому що приносять валюту в країну. Однак внутрішній ринок теж досить великий, насичений ринок. І нам важливо, щоб в процесі створення продукції була створена додана вартість. Якщо підприємство не просто бере і перепродає, а створює додану вартість, це вже великий плюс для економіки міста. І перейдімо вже до індустріального парку Хмельницький. Визначено вже керуючу компанію, так? От від цього етапу визначення керуючої компанії і до того, як зафункціонує цей парк, скільки часу ви розраховуєте, що має пройти? Зараз, в цьому році, у нас було завдання активно попрацювати над розробкою проєкту кошторисної документації на всі інфраструктурні об'єкти індустріального парку. Ми вже маємо проєктну кошторисну документацію на водовідведення, на газовідведення, на каналізаційну насосну станцію. Зараз працюємо над підготовкою проєктну кошторисної документації по будівництву під'язних шляхів. Маємо домовленості з обленерго по підключенню індустріального парку до електроенергії. Тобто, такі підготовчі роботи до будівництва інфраструктурних об'єктів ми зробимо вже в цьому році. Будемо просити державу долучити нам кошти на розвиток інфраструктурних об'єктів з державного бюджету, оскільки уряд вже анонсував, що на наступний рік в державному бюджеті
3,2 мільярда гривень буде виділено саме на інфраструктуру індустріальних парків. Тому ми зараз таким великим завданням маємо поборотися за частину фінансування для того, щоб якнайшвидше запустити інфраструктуру індустріального парку. Тому що жоден інвестор не прийде на голу територію. Основні такі інфраструктурні об'єкти мають бути підведена вода, газ, електроенергія, відповідна дорога. Тому зараз будемо активно працювати саме над цим. Експерт служби німецької економіки, про яку я згадувала, так почав працювати вже в Хмельницькому. Ви мені перед етером зауважили так, що його відкликали назад, але він продовжить працювати. Так? Цікаво, чи він вже встиг зробити якісь висновки і які рекомендації надати, і в чому буде продовжуватись його онлайн-робота? Він взагалі технічний спеціаліст, який дуже багато об'єктів побудував в Європі великих інфраструктурних, в Саудовській Аравії. І сам він доктор технічних наук з досить таким глибинним знаннями саме в технічній сфері, тому він вивчав як документацію технічну по індустріальному парку, так і, в принципі, надав нам ряд рекомендацій щодо залучення потенційних учасників індустріального парку, так як він представник все-таки і працював в багатьох європейських підприємствах і службах. В нього є такий ряд зв'язків, з якими він нам поділився і напрацював нам перелік потенційних учасників або потенційних організацій, які можуть нам допомогти залучити таких хороших, якісних учасників для роботи в індустріальному парку. Плюс по технічних наших рекомендаціях він ще відпрацює більш детально, тому що він ще має час до кінця своєї служби для нас. Однак є моменти, які підтверджують те, що ми, в принципі, рухалися в вірному напрямку, тому що дуже якісні, хороші, на його погляд, в нас розроблені проектно-кошторисна документація, але вже ті об'єкти, які ми спрогнозували, вже зробили. Ми говорили більшу частину нашого етеру все ж таки про легку промисловість. Як розраховуєте, яку нішу в індустріальному парку буде розведено саме цій галузі? Ми говоримо про те, що легка промисловість є одна із пріоритетних галузей, тому що в нас для індустріального парку визначені три галузі. Легка промисловість, машинобудування і приладобудування, і переробка агропродукції. Тому залежить розподіл цих сфер від того, хто, який буде якірний, перший такий магнітний інвестор, який зайде і під себе вже буде підтягувати такі більш дрібні виробництва на своє обслуговування. Тому що ми розуміємо, якщо зайде велика компанія, наприклад, по приладобудуванню, то, можливо, для його підтримки її роботи йому потрібно буде супутні виробництва по якихось проводках чи по якихось деталях. Тобто це теж залежить від того, кого нам вдасться залучити як якорного такого великого інвестора. По легкій промисловості ми маємо навіть потенційно бажаючих хмельничан, які готові зайти працювати в умовах індустріального парку. Тому будемо вже управляюча компанія по своєму бізнес-плану, яку вона представила на конкурсі, працювати над залученням учасників так, в тому числі. Від індустріального парку чекаєте такого економічного прориву? Взагалі, держава в цілому дуже великий акцент робить на індустріальних парках, як на такому прогресивному двигуну розвитку економіки, тому що практика європейських країн, практика азійських країн показала його велику ефективність. І ми розуміємо, що так, це дуже великий і хороший крок до розвитку економіки України в цілому. Тому що держава зараз активно просуває закони, які надають багато пільг і преференцій індустріальним паркам, в тому числі готова фінансувати інфраструктуру індустріальних парків, а також готова відшкодовувати і кредити для учасників. Тобто, якомога більше стимулювати саме ефективних, хороших виробничих представників підприємств, які будуть працювати в умовах індустріальних парків. Тому ми сподіваємося, що це буде дійсно такий хороший двигун економіки. І все ж таки, на завершення хотілося б почути. Ваш прогноз, коли цей індустріальний парк, через скільки років або в якому році все ж таки можна очікувати, що він запрацює і от зрушить, і так ми відчуємо цей зрух? Позитивне зрушення в економіці. Якщо брати реальний сценарій, тому що по оптимістичному сценарію це може бути 2 роки, по песимістичному 5, то по оптимістичному 3-4. Дякую, пані Оксана. По-реалістичному. Дякую, пані Оксана, вам за участь в нашому етері. І, власне, за надію, що буде у нас прорив економічний, побачимо через скільки років. Дякую вам. Ми спілкувались про співпрацю Хмельницького і, власне, міста-побратима
Узбекистану, про те, які зрушення на нас можуть чекати у легкій промисловості. Дещо згадали і про індустріальний парк, але то вже буде окремою темою для розмови. Ми спілкувалися із начальницею управління економіки Хмельницької міської ради Оксаною Новодон. Усім дякуємо за увагу.